Як вдало одружитися? Дуже важке питання, яке кожна людина хоч раз задавала сама собі. І давайте ми спробуємо на нього відповісти. По-перше, з чого треба почати? У кожного з нас є свій шлях, у кожного з нас є свої мрії, свої цілі, свої думки. І от ми цим шляхом мандруємо по життю, і на цьому шляху ми зустрічаємо свого майбутнього чоловіка чи дружину. І в той момент наші шляхи, вони переплітаються. І після того, як ми клянемося один одному у вірності до кінця життя, далі нам треба йти разом. Але що часто відбувається? Люди після того, як одружуються, вони починають йти далі за своїми цілями. І буває так, що вони настільки відрізняються, ці цілі, що вони заглядають один одному за плечі, і коли починають йти, б'ються лобами. Тому відповідь на сьогоднішнє питання – насамперед знайти людину зі схожими пріоритетами на свої. Чому? Бо вам тоді буде легше йти разом. Ваші цілі будуть схожими, ви будете йти в одному напрямку, ви менше будете сперечатися, конфліктувати, і більше будете разом працювати і допомагати один одному дійти до якогось шляху. Найкраще це робити, коли пріоритетом номер один і ціллю номер один є Ісус Христос. Чому? Тому що Ісус Христос найкраще вчить тому, яким треба бути чоловіком і дружиною, тому, якою треба бути людиною, тому, наскільки бути треба вірним, чесним, добрим. І ви знаєте, коли у пари разом, у них спільна ціль, і це не просто ціль якась, а це Ісус Христос, вічне життя. І коли вони мандрують цим життям, йдуть цим шляхом, разом знаючи, що вони хочуть дійти до вічності, тоді їм йти набагато легше. Тоді ця сім'я кріпка, тоді все, що вони задумають, тоді навіть коли вони запланують дітей, будуть їх виховувати, все буде схоже на думки один одного. І не буде цих конфліктів, ви будете йти спокійно, тримаючись один за одного. Тому моя порада для того, щоб знайти гарного чоловіка чи дружину, знайди такого, який відповідає твоїм пріоритетом. Хай Господь благословить тебе.